У Чернігові розпочали демонтаж будівель 18-ї та 21-ї шкіл. Робота виконується в рамках співпраці Чернігівської міськради та програми розвитку ООН. Партнери повністю їх фінансують, а також самостійно визначили підрядника, який здійснює демонтаж. Вони також придбали декілька одиниць техніки, передали їх в комунальну власність Чернігова. Бульдозер, самоскид з вантажопідйомністю 32 тонни, в роботі ще навантажувач, повідомляють в муніципалітеті. Закінчити демонтажні роботи на обох школах мають до кінця цього місяця, відомий представник підрядника. Нагадаємо, 18-ту та 21-ту школу зруйнували російськими авіаударами 3 березня 2022-го. Тоді в один день ворог знищив обидві школи мікрорайону Подусівка. Після деблокади Чернігова і відновлення навчання діти мікрорайону тимчасово обирають для себе інші ЗНЗ номер 13, 14, 20, 32 тощо. Вже зараз триває робота над розробленням проєкту будівництва школи в цьому мікрорайоні на місці зруйнованої ЗНЗ номер 20. Потужність нового закладу освіти – 1100 осіб, плюс воно матиме бомбосховище, збудоване за всіма вимогами та стандартами. Коли буде готовий проєкт, розпочнеться робота з пошуку і залучення зовнішніх партнерів для його реалізації, повідомив ВО міського голови Чернігова Олександр Ломако.